Для приготування пісочного печива одразу для трьох десертів вам знадобляться пшеничне та гречане борошно, вершкове масло, яєчні жовтки, сметана, цукор та сіль. Масло кімнатної температури змішайте з подрібненим цукром. Додайте яєчні жовтки та сметану. В окремій мисці змішайте пшеничне та гречане борошно з сіллю. Додайте цю суміш до масла та замісіть тісто. Розділіть його на дві однакові частини, зробіть з них коржики, загорніть їх у харчову плівку та покладіть в холодильник на 30 хвилин. Кожен шматок тіста розкачайте на аркуші пергаменту на пласт розмірами 25 на 25 см. Товщина пласта 5 мм. Перенесіть тісто на деку та розріжте його на квадратики розмірами 5 на 5 см. Випікайте 15 хвилин за температурою 200 градусів. Охолодіть.